Позаду мене у казанку киплять вареники. Куліш уже зварили. З давніх давен навечір'я відсвяткували з різними звичаями і традиціями. Так, це було і кусання калити, це були в першу чергу вечорниці, де хлопці, дівчата збиралися разом заради розваг, заради спілкування, знайомства. І було багато традицій на це свято. Сьогодні ми хочемо поділитися деякими з ними. У дійстві показували українські традиції. Кусали калиту, хлопці з дівчатами перетягували каната, лірник співав пісень. Сьогодні буде також представлено багато українських розваг, буде виступ знову ж української традиційної музики, та це буде виступати майстер лірник зі своїм співом і музикою. На вечорниці Світлана спеціально приїхала з Летечева. Маю від цього задоволення, і завтра в мене сина День Ангела, він Андрій. Такі дійства не то, що потрібні, а вони дуже-дуже потрібні. Вони заряджають хорошою енергетикою і вони роблять людьми добрішими. Ольга на свято Андрія гадатиме насудженого. Завтра буду гадати, вже буду завтра гілочку ставити, що до Різдва вона ця. То замуж вийти. За 2 години в активних розвагах взяли участь 30 хмельничан. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.